дуже часто, насправді, достатньо здорового глузду. Так, з тверезим розумом підходити до кожної новини, яку ти отримаєш. Тому що російські фейки і російська дезінфа, і російські ПСО дуже часто, ну, вони нелогічні. Знаєш, вони просто погано клеяться навіть самі з собою. Вітаю, з вами Анастасія Іванцова, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. І у цьому ефірі ми поговоримо про те, як незалежна журналістика допомагає викривати злочини росіян в Україні під час війни та з якими проблемами під час цього стикається. І сьогодні з нами в студії журналіст-розслідувач Данило Мокрик. Данило, вітаю. Привіт. Розкажи, будь ласка, наскільки взагалі складно? Я розумію, що складно, але от концептуально розкажи, наскільки складно взагалі на даний момент займатися розслідуванням злочинів на війні, поки війна ще триває? Воно насправді дуже складно, тому що основний масив російських воєнних злочинів відбувається на окупованих територіях. Так? Тобто це території, до яких ми доступу не маємо. І, власне, якщо говорити про інформацію, дезінформацію, то вони покриті великою мірою інформаційним таким екраном, блоком. Та? І, з іншого боку, власне, дезінформаційним потоком. Тому надзвичайно складно дізнаватися про російські воєнні злочини тоді, коли вони там відбуваються. Ми можемо працювати з тими злочинами, які відбувалися на раніше окупованих територіях, які нині деокуповані. І там, до речі, дезінформація теж відігравала певну роль, ми про це поговоримо, я думаю, далі. Там є, правда, інша проблема. Деякі деокуповані території залишаються важкодоступними. Тут ми говоримо насамперед, наприклад, про Херсонщину, так? Куди нам дуже складно було добиратися там в певні села, коли ми працювали над моїм нещодавно випущеним фільмом про вбивства дітей. З іншого боку, дуже багато знищених доказів, дуже багато зачищених доказів є, і тому навіть збирати дані про ці воєнні злочини переважно доводиться просто зі свідчень людей. Тому у нас є проблеми, власне, з доступом до інформації про ці воєнні злочини як на окупованих територіях, так і на вже деокупованих. Просто проблеми дещо різні. Але, власне, той фільм розслідування, про який ти говориш, і, власне, всі інші розслідування, які зараз є про війну Росії проти України, це одна із ключових віг нашої боротьби із російською дезінформацією, яку вони намагаються розповсюджувати, зокрема, в Європі про Україну. Як тобі вдається доносити цю інформацію до інших аудиторій, окрім тих, які уже тебе знають або знають, наприклад, Київ Індепендент? Ну, власне, тут треба сказати, що The Kyiv Independent – це все-таки видання, яке спрямоване в першу чергу на іноземну аудиторію. Так? Тому для нас у першу чергу важливо, щоб наші розслідування, в тому числі мої фільми, вони потрапляли до вух, очей, розумів людей за межами України. Так? Тобто це люди, ну, які, там, якщо взяти твоє формулювання, мене там особливо не знають, так? The Kyiv Independent знають. Хоча, звісно, ну, треба сказати, що аудиторія чи там кількість переглядів української версії мого фільму, вона значно більша, ніж англомовної. Це дещо прикро, але я думаю про це, знаєш, навіть в такому ключі, що якщо вдасться достукатися навіть до лише кількох сотень людей, ми там маємо зараз до 40 тисяч переглядів англомовної версії, але якщо з цього навіть вдалося достукатися до кількох сотень людей, дати їм якусь нову інформацію, в чомусь їх переконати, чи зробити просто так, щоб вони краще розуміли, що саме росіяни коять на нашій землі, це вже важливо. Так, тобто, ну, а методи поширення цієї інформації, вони, власне кажучи,
більш-менш звичні. Тобто це і якісь мережеві історії, та, передайте там своїм знайомим, передайте своїм друзям, подивіться. Це презентації, так, на жаль, у мене особисто там можливості виїжджати за кордон на презентації фільму, на покази фільму немає. Мені доводиться там це робити в режимі онлайн, коли такі покази відбуваються. Але, наприклад, моя колега Олеся Біда, яка дещо раніше випустила фільм про депортацію українських дітей, вона має змогу їздити там на різні фестивалі, конференції, заходи, де цей фільм показується. І має змогу там суттєво доповнити якісь речі, та допояснити якісь речі, відповісти на запитання, які в аудиторії виникають. Тобто це з одного боку традиційні канали поширення там соцмережі, та, а з іншого боку, ну, це презентації, це живий контакт, живе спілкування, ну, ось приблизно так. Один із закидів, і я вважаю, що це дуже шкідливий стереотип, який існує, він є і про звичайні там традиційні розслідування корупції, і про розслідування воєнних злочинів. Іноді можуть говорити, от ви зробили розслідування, і що? Ну, тобто, якого результату варто очікувати там громадськості, іншим журналістам після того, як це розслідування вже опубліковане? Я не один раз вже про це говорив, впродовж років і років, коли я працюю з журналістом-розслідувачем, і я, власне кажучи, не втомлюся це повторювати, що журналістське розслідування – це не те саме, що розслідування кримінальних проваджень. Зокрема, з низки причин. Та? Зокрема, і тому, що все-таки стандарти доведення чи доказування в журналістських розслідуваннях інші, ніж в офіційних розслідуваннях там кримінальних. Так, крім того, стандарти роботи з доказами і інформацією, вони інші, але головне, що аудиторія цього всього інша. Так, тобто, грубо кажучи, слідчому і прокурору потрібно переконати суддю в тому, що злочин відбувся і що ось він злочинець перед ним, що обвинувачений є злочинцем. Нашою аудиторією, нашим суддею, нашими присяжними є аудиторія наших розслідувань, тобто ті, хто їх дивляться. Тобто, грубо кажучи, якщо це антикорупційні розслідування в Україні, то це українці. Якщо це англомовне розслідування про російські воєнні злочини, це, відповідно, ширша світова аудиторія. І нам потрібно переконувати їх. Ми працюємо на це. Ми працюємо для того, щоб переконувати наших глядачів у тому, що злочин відбувся. Якою буде їхня подальша реакція, це вже залежить не від нас. Так само, як і не від нас, за великим рахунком, залежить, якою буде реакція там органів влади різних. Так? Якщо ми говоримо, знову ж таки, про антикорупційні розслідування, якою буде реакція НАБУ, САП чи інших органів правопорядку. І якщо говорити про російські воєнні злочини, то, знову ж таки, не від нас залежить і не від нас має залежати, яка може бути реакція, там, не знаю, Міжнародного кримінального суду. Так? Наша мета – говорити з широкою публікою і зробити свою роботу максимально добре для того, щоб цих присяжних в лапках переконати в тому, що ми хочемо їм розповісти. Все, на цьому наша робота як журналістів закінчується. І не потрібно плутати результати офіційного розслідування і результати журналістського розслідування. Це різні напрямки роботи. І про це дуже важливо пам'ятати. Тобто, фактично, головна ціль – це інформування і документування для історії, щоб нічого з цього не зникло за роки потім. Угу. Навіть стандарти документування, власне, вони дещо різні. Так? Тобто, хоча я не можу сказати, якщо чесно, що наші стандарти документування у наших журналістських розслідуваннях поступаються, скажімо, тим стандартам, яких дотримуються міжнародні організації на кшталт Human Rights Watch чи Amnesty International. Так, тому що вони фактично дуже часто обмежуються тим, що вони поговорили з людьми, і на основі цих інтерв'ю вони вже публікують свої звіти. Вони навіть
часто, за моїми спостереженнями, навіть не верифікують цю інформацію як слід, не уточнюють як слід. Та? Тобто вони поговорили там з кількома людьми і з цього зробили звіт. Я з цим зіткнувся минулого року, коли ще працював на «Бігус.Інфо» і робив також і україномовну, і англомовну версію про вбивства інших дітей, ніж ті, про яких я розповідав у своєму останньому фільмі. І я бачив, ну, дуже сильні неспівпадіння між тим, що дізнавався я, і між тим, що іноді описано було, якщо я не помиляюсь, якраз в звіті Human Rights Watch. Так, тобто, звичайно, що наші стандарти роботи в чомусь поступаються, чи стандарти роботи документування в чомусь поступаються там офіційним розслідуванням, але що стосується, якщо порівнювати нашу роботу з тим, як працюють Amnesty International і Human Rights Watch, я, чесно кажучи, ну, готовий наполегливо відстоювати точку зору, що ми працюємо краще. Протягом часу твоїх розслідувань в російських воєнних злочинів, чи зустрічався і ти із якоюсь російською дезінформацією, направленою саме або на твої розслідування, або на ті події, які ти розслідуєш? Так, в останньому фільмі, зокрема, де я розповідаю про вбивства трьох дітей, у двох випадках російська дезінформація відігравала дуже важливу роль. В селі на Херсонщині, в селі Гаврилівка, ще у перші місяці, у квітні 2022 року, російські військові вбили 15-річного Михайла Устянівського. Так, вони його просто застрелили на очах в людей, на очах в мешканців цього села, ну, прямо на городі, коли він там від них втікав. І подавали цю інформацію вони згодом спершу, як те, що хлопця вбив український снайпер, так? Тобто така от була дезінформація з цього приводу. Згодом вони відкоригували цю історію, коли було зрозуміло, що вона не заходить, як те, що хлопець просто знімав на телефон російську військову техніку і через те, значить, його вбили. Ні те не є правдою. Його вбили саме російські військові, причому, ну, типу, з дуже близької відстані, добре бачачи, в кого вони стріляють. Ну і на телефоні у нього не було жодних там фото-відео, як потім виявилося, російської військової техніки. Тобто це дезінформація, яка спрямована і на внутрішню їхню аудиторію, щоб розповісти ніби про звірства, там, про злочини українських військових, як вони намагаються це подати, або на виправдання своїх дій. З іншого боку, і на українську аудиторію також. Проблема, власне кажучи, полягає в тому, що вони то свою версію мають можливість поширювати на достатньо велику аудиторію. А мешканці села цього, які бачили, як це все відбулося, в умовах окупації фактично такої можливості не мали. Так, тобто навіть доступ до інтернету у них там був, ну, скажімо так, дуже обмежений. Якщо говорити про вільні соцмережі, то ще обмеженіший. І я бачив, вони там в одному пабліку писали коментарі там до новини про це вбивство, але, ну, загалом тут це дуже нерівна боротьба. Так, тобто ми можемо дуже голосно, якщо шукати, почути російські голоси, російську версію подій, і нам дуже складно почути голоси українців з окупації. Так, це одна з інформаційних проблем. Інша історія, про яку ми також розповідали в фільмі, це вбивство 12-річного Владислава Магдика на Київщині, де, власне, хлопчика теж вбили, і потім Кадиров, безпосередньо Кадиров, постив відео і розповідав історію про те, що теж, значить, хлопчика вбили українські військові. І зрозуміло, що, ну, це також спрямовано було і на їхню внутрішню, і на їхню зовнішню аудиторію, і в моменті тоді з цим складно було боротися, тому що люди, які це бачили, ну, теж перебували в окупації. Власне, мама Владислава Магдика, сестра Владислава Магдика, батько Владислава Магдика, вони до певного моменту
донести свою версію подій до деокупації фактично можливості не мали. І оця от боротьба наративів, вона постійно відбувається. І, на жаль, ще раз кажу, в умовах окупації росіяни мають велику перевагу тут. В умовах ось такої активної війни, як у нас іде зараз, як взагалі там пересічному глядачу або читачу новин зберігати голову холодною і умовно розрізняти, що може бути російським дезінформаційним наративом, а що може бути дійсно правдою те, що відбулося на окупованій території? Тут немає простої відповіді. І насправді немає простого методу. Так? Тобто немає чарівної палички, немає чарівної таблетки. Все-таки, коли працюєш з інформацією, то в першу чергу, що доводиться робити, це співставляти її з реальністю і з іншою інформацією. На жаль, мені видається, що ми в цілому, як народ, як суспільство, стаємо дедалі більш вразливими до російської дезінформації, до так званих ІПСО, через те, що втома від війни, вона в суспільстві наростає. Відповідно, наростає фрустрація. Так? Тобто, якісь очікування цьогорічні, які в суспільстві були достатньо сильними, там, скажімо, на максимально успішний, ефективний, проривний контрнаступ, вони не справдилися. Відповідно, це викликає в людей теж фрустрацію за тим, що мені не приходить якесь краще слово в голову. І це робить нас вразливими до негативної інформації. Так? І люди починають цю негативну інформацію більше за неї чіплятися, більше їй вірити. Якась частина цієї інформації є правдивою, якась частина цієї інформації є об'єктивною. Але дуже багато вкидів поширюється, власне, через, грубо кажучи, знаєш, якщо говорити простою мовою, через поганий настрій. Знаєш, коли в тебе поганий настрій, то ти більше схильна вірити в якісь додаткові негативні новини. Бо типу, воно співпадає з тим, що ти відчуваєш. І люди оце от розносять. Ще раз кажу, немає іншого способу, ніж як цю інформацію перевіряти. Дуже часто, насправді, достатньо здорового глузду. З тверезим розумом підходити до кожної новини, яку ти отримаєш. Тому що російські фейки, і російська дезінфа, і російські ПСО дуже часто, вони нелогічні, знаєш. Вони просто погано клеяться навіть самі з собою. Тому це в першу чергу, так? Тобто все-таки включати раціо, включати логіку, включати аналіз і співставляти. Усе, що дуже сильно явно спрямоване на емоції, на те, щоб якусь емоцію викликати, усе, що дуже явно спрямоване на поширення негативу, вимагає особливої уваги. І отут, коли тобі хочеться щось таке поширити у соцмережах, чи там у Вайбері, там, не знаю, тут одразу треба сідати собі на руки і, не знаю, порахувати до 10. Да? Тому що, допомагати росіянам в поширенні таких речей точно не потрібно. Ну і наостанок, хочеться від тебе почути пораду, як українці і на підконтрольній Україні території, і не на підконтрольній Україні території, як вони можуть допомогти незалежній журналістиці краще робити свою роботу з викриття оцих злочинів? Якщо говорити про українців на окупованих територіях, то тут в першу чергу, звичайно, було би дуже корисним, якби вони максимально документували, поки що просто документували те, що там відбувається. Чи то у вигляді фото-відео, чи то у вигляді навіть просто ведення щоденнику, в якому би було зафіксовано, тому що пам'ять, вона грає з нами іноді не зовсім чесну гру, та, і ми забуваємо, узагальнюємо, опускаємо щось. Тому навіть просто вести щоденник, в якому були би зафіксовані якісь події, може дуже допомогти потім,
коли або території будуть деокуповані, або ці люди зможуть вирватися на підконтрольну Україні територію і говорити з журналістами. Я розумію, що це не завжди безпечно, і тому в першу чергу їм потрібно дбати про свою безпеку. Та? Звичайно, що якщо іде вибір між особистою безпекою, власне, своїм здоров'ям і життям, і документуванням, то треба вибирати своє життя і здоров'я. Але якщо можливість така є, то було би дуже круто, якби вони це робили. Якщо говорити про те, що можуть робити українці на вільних територіях, ну, тут я не хочу, щоб це звучало як якесь, знаєш, клянчення грошей, так? Але насправді підтримка, навіть фінансова, для незалежних журналістів, вона дуже важлива, тому що у нас в цілому немає олігархів, які би нас підтримували, у нас немає власників, які би нас підтримували. Та? Тобто ми працюємо абсолютно своїм ресурсом, це те, що дозволяє нам залишатися незалежними, але чим більше ми цього ресурсу матимемо, тим більше ми зможемо зробити, так? Тим більше ми зможемо кудись поїхати, тим більше ми зможемо мати належну техніку для того, щоб познімати, тим більше ми зможемо використовувати навіть кошти на якісь ресурси, які нам потрібні, які бувають достатньо дороговартісними. Та, я тут не вдаватимуся до подробиць. Ну і, звичайно, усю інформацію про російські воєнні злочини також, яку українці мають на підконтрольній Україні території, якщо вони будуть ділитися охоче з журналістами, то це теж буде надзвичайно важливо. І я не дарма про це кажу, через те, що часто людям, які стали жертвами російських воєнних злочинів, складно спілкуватися з журналістами або не хочеться спілкуватися з журналістами, бо їм не хочеться знову занурюватися в цей біль, який вони пережили, в цей жах, який вони пережили. І ми надзвичайно вдячні завжди тим людям, які знаходять в собі сили все-таки з нами поговорити, все-таки або дати нам інтерв'ю, або просто поговорити. Ми розуміємо, що це непросто, але користь від цього буває просто фантастичною. Дякую тобі величезно за цю розмову і за те, що детальніше розповів, як проходить ваша робота. З нами сьогодні в ефірі був журналіст-розслідувач Данило Мокрик, а ви підписуйтесь на цей канал, залишайтеся тут і підтримуйте українську незалежну журналістику. Почуємось!